упирається все в президентські вибори і хто більше дасть на ті вибори. А я думаю собі, а чи не більше продадуться за 200 гривень і за торбинку гречки на виборах? Тому що що ми переживаємо ми сьогодні, то все результат того, що в наших громадах, де 10%, де більше, де менше, голосували за відому партію і за відомих діячів. Звичайно, що дудка грає в Кремлі. І ви бачите, як під'юдили поляків, аби нам звинувачували українців, Бог знає в чому, бо завжди так було, що нами розчиняли, ними місили, або ними розчиняли, нами місили. І ось сьогодні такий крутий заміс, знову ж таки, робиться довкола України. І коли ти вмикаєш наш телевізор,